Третью годовщину освобождения от незаконных вооруженных формирований отмечают в Рубежном. 21 июля в 2014-м вслед за вооруженными силами Украины в город вошла сводная группа Главного управления МВД в Луганской области совместно с батальонами милиции особого назначения. Бойцы Сергей Паращенко, Антон Потурайко и Тарас Симоненко установили государственный флаг на зданиях городского совета и отдела милиции. Три года спустя в этот день под мирным небом вспомнили погибших, устроили патриотический автопробег и праздничный концерт. Для нас это очень важно. Мы молимся на тих хлопців, щоб вони були живі, здорові, щоб вони швидше повернулися додому. Низький їм уклін від чистого серця, ми їх дуже любимо. Дякуємо просто їм. Слава Богу, що ми в Україні зараз. І дуже хочеться, щоб Україна була Україною в Луганську, щоб була Україна в Донецьку. Тому що люди там чекають Україну теж. Я хочу подякувати окремо кожному рубежанину, які зробили правильний вибір в ті нелегкі години, які обрали Україну, які обрали розвиток України і які обрали нормальне цивілізоване життя.